Кросівки для бігу Salomon Speedcross 4 GTX. Застосування мембрани Gore-Tex незалежно від погодних умов дозволяє зберегти сухість і комфорт ногам. Кросівки створені з виключно легких матеріалів Salomon Flex Engineered. Термозварені шви знижують вагу, зберігаючи при цьому гнучкість і комфорт. Текстильний верх за технологією SensiFit забезпечує точне динамічне прилягання. Швидка система шнурітки Quick Lace забезпечує блискавичну адаптивну підгонку. Лита підошва з EVA забезпечує легкість, оптимальну амортизацію і стабільність. Внутрішня устілка за технологією OrthoLite забезпечує чудову амортизацію. Протектор Premium Wet Traction Control Grip спеціально розроблений для складного рельєфу.